У мене був ювілей 50 років. І ти знаєте, до того часу я не мала мобільного телефону, просто, напевно, я не хотіла десь так його навіть мати. І з мене сміявся чоловік, ти інопланетянка, що ти не маєш мобільного телефону. Але на 50-річчя він мені купив цей телефон, ну, без мого відома, без мого дозволу, але він все-таки купив і мені подарував. І знаєте, напевно, десь в магазині, ще будучи, він зробив нагадування в телефоні. 6 квітня кожного року о 12 годині це гарна така мелодійна музика грала і висвітлювалося на екрані велике серце, таке червоне, і було підписано «Я тебе кохаю, Богдан». Справа в тому, що в 13-му році, коли він подарив мені телефон, він приїхав десь, певно, в обідній час і просто та заставка не відкрилася, я її не бачила. Але в 14-му році це якраз перший рік, коли я була без чоловіка коханого, десь, ну і так Господь Бог видно, що це така гарна мелодія зазвучала, і на моєму телефоні висвітлилася така гарна картинка, велике серце червоне написано «Я тебе кохаю, Богдан». Знаєте, я була дуже стривожена, це таки була якась і радість, і сльози, і спогади. І знаєте, то таке, якби було такі з цього світу іншого, з того потайбіччя, якби сам Богдан, я так кажу, мене привітав цей день, тому що розумів, що мені є одиноко, є самотньо, тому що, знаєте, кажуть в народі, час лікує рани, неправда, трошки притуплює біль. Цініть одне одного, любіть одне одного, поважайте одне одного, шануйте, тому що завтра може не настати.